Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. І коротко про основні теми випуску. У Миколаєві сьогодні затримали шахрая. 39 вишитих картин презентували на виставці Анни Теплової. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зустрівся із харківським «Металістом». У Миколаєві поліцейські затримали чоловіка за підозрою у шахрайстві. У нього знайшли частину грошей, отриману від жінки обманним шляхом. Під час затримання працювали співробітники карного розшуку Нацполіції. Злочинець затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщений до ізолятору тимчасового тримання. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Вказана особа раніше судима за вчинення майнових злочинів. Перевіряється причетність даної особи до скоєння аналогічних злочинів на території Миколаєва та Миколаївської області. Затриманий чоловік не заперечує причетність до шахрайства. За что задержаны были? За ушедшие. Забрали сумму денег. Сколько? 30 тысяч. Затриманому загрожує позбавлення волі строком від 5 до 20 років, говорить начальник управління карного розшуку Андрій Круглий. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, пенсіонерка написала розписку та віддала 26 300 доларів та 5 700 євро, аби врятувати доньку, що потрапила у дорожньо-транспортну пригоду. Пізніше, зв'язавшись з родичкою, виявила, що її ошукали. Жінка звернулася до поліції. Наступного дня чоловіка затримали. В Україні ввели штраф за несвоєчасну оплату комунальних послуг. За даними Держстату, українці заборгували за комуналку 50 мільярдів гривень. І від сьогодні, окрім самого боргу, доведеться платити ще й пеню. До того ж, послуги можуть бути обмежені або припинені, якщо споживачі не заплатять борг протягом 30 днів після офіційного попередження. Штрафи мали з'явитися ще у червні минулого року. Проте уряд відклав їх запровадження. Як нараховувати пеню і в яких випадках її можна не платити, та які ще нововведення сьогодні з'явилися, дізнавались наші колеги з UA1. Сергій 2 роки тому виїхав з України за кордон. Там працює фітнес-тренером. В Києві у чоловіка залишилася двокімнатна квартира. Розповідає, за цей час накопичився борг за комунальні послуги. Платити я перестав десь з літа 2016 року. З того моменту набігло приблизно десь 55 тисяч гривень. Чому перестав платити за комуналку, Сергій пояснює так. Робота стала низькооплачуваною. Тобто, крім того, що ціни піднялися, у мене якось так склалося, що дохід різко зменшився. Борг українців за комунальні послуги становить 50 мільярдів гривень, розповідає експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев. Посилається на дані Держстату. Також називає повну суму заборгованості з урахуванням штрафів. Населення і промислові споживачі заборгували постачальникам енергетичних товарів і житлово-комунальних послуг понад 70 мільярдів гривень. Закон про житлово-комунальні послуги, ухвалений наприкінці 2017 року, набув чинності сьогодні. В ньому, зокрема, прописано, на заборгованість за комуналку буде нараховуватися пеня. Пеня визначається законом прямо в розмірі 0,01% за один день прострочки від суми заборгованості. Якщо борг за комунальні послуги становить 5 тисяч гривень, один день прострочення коштує 50 копійок, місяць – 15 гривень, 3 місяці – 45. Пеня не може бути більшою від самої суми заборгованості. Її можна не платити, якщо затримується заробітна плата або ж субсидія. Пеня не нараховується на старі борги, розповідає Альона Бабак. Їх вона радить реструктуризувати. Комунальні підприємства
підприємства починають процес і заклик до реструктуризації старої заборгованості з кожним споживачем окремо. Звертайтесь до ваших абонентських відділів, тих підприємств, у яких у вас виник борг, і пропонуйте, що ви готові до договору реструктуризації заборгованості. Пеню нараховуватимуть за новими договорами, які споживачі від сьогодні мають укласти з постачальниками послуг. Вони дають мешканцям вибір, з якою компанією їх підписувати, каже Бабак. Власники квартир і нежитлових приміщень в багатоповерхових будинках самостійно зможуть вибирати собі, хто буде обслуговувати їхні будинки. Чи водоканал, чи теплоенерго, чи газовики, чи хтось інший буде обслуговувати їхні внутрішньобудинкові мережі. Договір із постачальником послуг від імені усіх мешканців може укласти ОСББ, або ж сусіди разом можуть підписати один колективний договір. Також власник квартири може окремо укласти індивідуальний договір. Христина Бельскіта, Владислав Тягун, Валентин Грінберг та Сергій Тищенко. Новини на Першому. Від сьогодні українці можуть змінити мобільного оператора зі збереженням номера телефону. Після подання документів та заяви підключення відбудеться протягом 3 днів. Проте оператор може відмовити. Для того, щоб змінити оператора, українцям потрібно прийти в офіційне відділення, магазин того оператора, на який ви хочете перенести свій номер, і подати заявку. Також це зробити можна і через інтернет. В заявці необхідно вказати свої паспортні дані, бажаний час перенесення номера і вибрати той тарифний план, який вам підходить. Заявку розглядатимуть протягом 8 робочих годин, після чого відправлять її в центральний офіс. Якщо подання схвалено, новий оператор інформує про це абонента, видає нову сім-карту і починає обслуговувати його в своїй мережі. Номер залишитиметься активним. У муніципальній виставковій залі відкрилась виставка вишитих картин Анни Теплової. На виставці, яку авторка Анна Теплова назвала «Натхнення», представлено 39 картин. Всі вони вишиті в двох техніках – гобелен та хрестик. Авторка представила роботи на релігійну тематику, пейзажі, портрети, натюрморти та репродукції картин майстрів живопису від епохи Відродження до наших часів. Також експонує роботи зі східними сюжетами. Виставка триватиме з 1 по 5 травня. Сьогодні у матчі 23-го туру чемпіонату України серед команд першої ліги муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» приймав харківський «Металіст» 1925. Подробиці гри у нашому сюжеті. Ми знаходимося на стадіоні у парку Перемоги. Сьогодні до Миколаєва приїхав один з претендентів на вихід до прем'єр-ліги. Матч першого кола виграв «Металіст» 1-0. Чи відбудеться реванш, дізнаємось за 2 години. Перший момент у зустрічі створили гравці Миколаєва і одразу реалізували його. Роман Попов віддав пас на хід Артему Радченко, останній виконав простріл з правого флангу у центр штрафного майданчика. Там ніхто з гравців «Металіста» не зміг завадити Владиславу Войцеховському пробити в один дотик. Форвард господарів пробив у протихід голкіперу гостей Данилу Каневцеву 1-0. На 20-й хвилині Корабели втратили можливість розвинути успіх. Захисник «Металіста» не втримався на ногах, м'яч дістався Владиславу Войцеховському, форвард пробив з розвороту, надійно зіграв голкіпер харків'ян Данило Каневцев, який скоротив кут обстрілу і відбив м'яч. Поступово гості перевели гру на половину поля Миколаєва. З дальнім ударом півзахисника гостей Дмитра Гранкіна впорався голкіпер Корабелів Денис Старченко. На 39-й хвилині вдруге у матчі змінився рахунок. Півзахисник господарів Вадим Вітинчук віддав передачу за спину захисника «Металіста», а форвард Сергій Кравченко виграв боротьбу і пробив повз голкіпера 2-0. Одразу по перерві наставник харків'ян Олександр Горяїнов зробив подвійну заміну, випустивши Андрія Фаюка та Олега Синицю. Через хвилину після цього гості пропустили втретє. Капітан Миколаєва Андрій Ковальов отримав м'яч по центру перед штрафним майданчиком і, не намагаючись наблизитися до воріт, пробив управо від голкіпера кут 3-0. Після цього гра не заспокоїлась. На 77-й хвилині господарі швидко вийшли з оборони у атаку. Андрій Ковальов у карній зоні обіграв Дмитра Поспєлова, і захисник харків'ян руками відштовхнув суперника. Арбітер призначив пенальті. Захисник Богдан Кушніренко виконав 11-метровий сильно, але на шляху до сітки воріт стала поперечина. До фінального свистка командам більше не вдалося змінити цифри на табло. 3-0 переміг Миколаїв.
Коментувати нічого, тому що... Коментувати немає чого, тому що сьогодні на полі одна команда була – Миколаїв, а друга команда – наша. У нас не було... Я чесно за свою кар'єру гравця і зараз вперше таку безвольність та безхарактерність бачу. Тому коментувати немає чого. Дякую, до побачення. Я сьогодні доволен і результатом, звісно. Я сьогодні задоволений. І результатом, звісно, тому що все-таки ми забили 3 м'ячі, могли забивати ще. Що стосується гри, ми сьогодні використали ті тактичні помилки, які були у «Металіста». Тому що ми розбирали їх матчі, були у попередніх іграх, і ми їх використали. Використали простір, ми використали швидкість, тому що ми розуміли, що є захисники, які поступаються швидкістю нашим гравцям. Я вважаю, що ми заслужено сьогодні перемогли. Тому що практично ми не дали нічого створити «Металісту» біля своїх воріт, за виключенням деяких епізодів. Здобуті 3 очки дозволили команді Сергія Шищенка закріпитися на 9-й сходинці і зберегти шанси посісти місце на ще вищих щаблях турнірної таблиці за підсумками сезону. «Металіст» після поразки дав шанс своїм конкурентам за 2-е місце випередити себе. У наступному турі харків'яни прийматимуть рух. Миколаїв на виїзді зіграє з передостанньою командою першої ліги «Агробізнесом». Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора та до наступних зустрічей у ефірі.